Слава Ісусу Христу! Мене звати отець Петро Жук. В ефірі «Живого телебачення» програма під назвою «Додому». Сьогодні ми продовжуємо пізнавати особливості нашого храму і говоримо про третій і четвертий ряд іконостасу. У третій ряд, звично, поміщається ікона «Дієсіс», що в перекладі старогрецької означає «моління», на якій зображено Христа, обабіч якого стоїть Богородиця та Йоанн Хреститель, архангелів Михаїла та Гавриїла. У цьому ряді праворуч та ліворуч від ікони зображають апостолів. Ця ікона «Моління» зображає молитовне приношення церкви перед Ісусом Христом. Церква Небесна і Церква Земна поєднуються в однім пристоянні перед престолом Господнім. Це стояння має особливе значення. Церква покликана повсякчасно чувати та приносити молитву за весь світ. Натомість четвертий ряд іконостасу, на якому розміщені ікони старозавітніх пророків, які в своїй писаннях сповіщали про прихід Месії, цей ряд вказує на єдність обох завітів в об'явленні Божого Слова. Зображення пророків можна побачити і у верхніх рядах розписів храму вірних або святилища. У центрі пророчого ряду знаходяться образи Богородиці Знамення. На її грудях у круглому медальйоні засяяло зображення дитяти Ісуса Імануїла. Образ Богородиці Знамення символізує здійснення старозавітнього очікування приходу Ісуса Христа, нашого Спасителя. Ось діва матиме в утробі і породить сина, і дадуть йому ім'я Імануїл, що значить «з нами Бог», як ми читаємо в пророка Ісаї. Вгорі іконостас завершується зображенням розп'яття Господа нашого Ісуса Христа, образом Божої сили, образом Його любові і жертви задля кожного з нас. Іконостас – це не є єдине місце, де ми можемо побачити зображення Ісуса Христа, святих чи подій з історії спасіння, пов'язаних з їхнім життям. Зазвичай у храмі також є фрески або мозаїки на стінах. У кожного зображення є своє важливе значення – в контексті цілого розпису. Проте саме іконостас є центральним і найбільш доступним для нашого споглядання. Саме він являє цілу історію спасіння, яка не розділяє, а навпаки поєднює людей і Бога. Іконостас – це не просто стіна, а міст до нашого Бога, до спілкування з Ним, до Його Богопізнання.